Трішечки холодно було певний час, але в цілому я виспався. А не круто те, що ми вчора згоріли, просто капець. Я так, напевно, що ніколи не згорав. А все знаєте чому? Тому що ми ж їхали вже третій день, чи четвертий, пофіг. До цього то ми не згоріли, і я думав, ну, типу, все гаразд. Я навіть їхав без окулярів часто, щоб загар рівномірний. Бачите, який рівномірний. Але то все фігня насправді. А от те, що було боляче ворухнутись, тому що оце все болить, це мене не радує. І іронія то в тому, що у мене з собою є крем. Ну ладно, трохи намощу, зараз помиюсь, гарно, що вода є. Може сьогодні знадобиться. Трохи підсмажені сонечком вчорашнім, але покидаємо цей кемпінг. Сьогодні у нас нові 150 кілометрів, які дуже необхідно зробити, щоб у нас на завтра залишилось ще одні 150, а на останній день там просто у нас великі підйоми, тому треба, щоб менше сотні точно залишилось. От ніколи не знаєш, де зустрінеш офігенну кав'ярню. Нереально смачні тістечка. От ми взяли навіть більше, ніж хотілося. Хотілося ще більше, ніж можливості є. Тому що настільки все смачне. І печиво, і тістечка, і кава, нормальна кава. І коштує все. Ми за все заплатили менше 10 євро, а ми 2 підходи робили. Це 4 капучино, кожному по 2 десерти за кожен захід, тобто 8. Розумієте, це тупо до хрена. Дороги просто скрізь такі вбиті. По-перше, ми вже проїхали 750 кілометрів в цілому. По-друге, сьогодні ми вже проїхали більше сотні кілометрів, а ще тільки перша година дня. Сьогодні прям добре йде, але і знімати нема чого, тому що в основному рівняк, пласкач і тільки вітер в обличчя трохи дратує, але то таке. Через 15 кілометрів у нас починається жесть. Чи не жесть, гори, починаються. Але, в принципі, вже нічого не лякає. Проте знайшли кафешку, подивіться, скільки тут машин. Я зайшов, подивився, а там столовка. Я вже не хочу піцу. Ні, я хочу піцу. Насправді, от я їхав, думав, що в Грузії всякі хачапурі мене дістали просто вкрай за 2 дні. Я вже не міг їх їсти. Піца, вона дуже різноманітна, її можна їсти. Але якщо є можливість, я б зараз хотів чогось такого, можливо, навіть супчику. Тож скріплюємо велосипеди, забираємо основне, благо є сумочка, яку можна зняти, і йдемо. Колись я точно знайду рецепт, як не виглядати безхатьком чи бомжом через 3-4 дні подорожі під сонцем. І поділюсь з вами. Це гарний привід бути підписаним на канал. Поки що не знайшов.
поки їдемо в суцільний підйом, трохи без шоломів, але не робіть так. Бо впілятись все одно можна самостійно, а нам треба засмагнути правильно. Знаю, що хвилюєтесь, все гаразд, ми вже в шоломах і в окулярах. Це ж як ми заїхали вгору, що зараз вже більше 20 кілометрів постійний спуск. Не прям крутий, але це те, що я люблю. Ти спокійно собі катишся 30 кілометрів на годину, інколи 40, інколи трохи повільніше. І це офігенно, просто відпочиваєш. Я давно такого не відчував. Яке класне місто, нам треба об'їхати через нього вгору. Є, звісно, красиві місця і міста в Італії. І мені дуже північ подобається. Ми там були, Доломітові Альпи, красиві містечка. Але південь, ну, знаєте, якщо порівнювати те, що ми з Максом їхали Іспанію, Португалію, ну просто небо і земля. Порівняти і побут, і будівлі, які тут є, і охайність просто неможливо. Можливо, у мене дещо завищені очікування були, але знову ж таки, все базувалось на тому, що я вже бачив. А це Іспанія, Португалія. І це не кажучи про Європу, яка точно охайна. Це Австрія, Німеччина. Там, де їхати просто як в парадайс якомусь. А тут, прям Сербія. Не знаю, сміття просто дохреніще. От подивіться на узбіччя. Все в смітті. Просто ми їдемо з міста до міста. Смітник по всьому узбіччю. Дофіга будинків от таких недобудованих вже давно, там пліснява. Подивіться на траву. Її останній раз стригли ніколи. От, що воно таке? Ми десь тут живемо, до речі. Подивіться, так не сильно видно. Отак. Якщо ви будете питати, чому без шолома їхали деякі, у нього тут просто таке зоро. Як ця тварина називається? Скунс. Єнот! Єнот, ну ладно. Якби можна на мене подивитись і запитати, чого ти ржеш, паскудо, да? Сьогодні, до речі, 175 кілометрів у нас. 1200 набора. Ой. Треба відпочити, попрати все. Тому ми сьогодні вирішили отак. У нас останні 2 дні дуже напружені по підйомам будуть. Тому сьогодні ми повинні відпочити, попратись, підзарядитись. І завтра зранку їдемо, як завжди. До речі, тут десь зупинитись, кемпінгів нема зовсім. Я погуглив.
ви бачите, зупинитись можна чи в смітті, чи отут. Друзі, я в дуже поганому враженні від Італії. Я розумію, що, можливо, такий регіон, у мене є з чим порівняти. Іспанія. Я там був і на півдні, і на півночі, і ми з Максом заїжджали, ну не прямо в центр, але кілометрів 50-100 від узбережжя ми від'їжджали. Наскільки ж там все охайно, наскільки просто зовсім все інакше. Хоча тут же ж природа, може навіть і краще, які тут гори у них. Але я не знаю, я жартував Льохі, кажу, ти б за скільки грошей погодився б тут цілий рік прожити? Я б не хотів би жити в Італії, ну типу, це як випробовування якесь, хрен знає. Ми зовсім не підготувались к Саніному візиту. Глянь, який єврозабор. Так, біжиш і бум! По цій хрені. Не продумано все. Тут нема пішохідного переходу, розумієте? Ми йшли кілометра 2, ну може кілометра 1,5, ладно. Жодного пішохідного переходу, нам в ресторан треба, який нам порадили. Просто переходиш через дорогу. А потім всі думають, типу, а чого вони порушують так? Сміття скрізь. Оце все. Ну, типу, це набережна, це центр. Це ж навіть якщо і не сміття, ну це повинні підметати якось, прибирати. На тій стороні забор якийсь, який просто стерчить небезпечно. Ну реально слів нема. Вони обосранці, просто обосранці. Не цінують те, що у них є, і живуть як свині. Доброго ранку. Завтра у нас точно вже фінальна точка. І, друзі, жодний місцевий, який нас питав, де ми зупинялись, в ресторанах, в готелях, не знає про це місце і про це місто. Тож, я думаю, вам точно буде цікаво подивитись. Я дуже сильно чекаю. Але сьогодні ми точно доїдемо до водоспаду Етна. Ладно, я знаю, що це не водоспад, але краще б був водоспад. Це, вулкан, в який ми ще і попремо з чогось. Виїжджаємо з цього міста на березі моря. Гори, природа. Засрались повністю. Просто неймовірно, як люди так живуть. Причому, знаєте, живуть-то вони непогано. Всередині, в кожному будинку, дивишся, все гарно, машини непогані. Але це якраз, я зрозумів, менталітет, коли твоє тільки у тебе за дверми. Виходиш на вулицю і все. Це вже чиєсь, не моє, і вони нормально так живуть. От цьому різниця людей. Тому що в іншій Європі, там в тому той прикол, що ти вдома час не проводиш. Ти живеш скрізь і вдома в тому числі. Тому там у них мінімалістично все вдома. Зато ти гуляєш, ти отримуєш насолоду, а тут тупо стрьомно вийти. Курточка не потрібна? Жах, я просто не можу, серйозно. Нема чистих місць зовсім. Дофіга от таких самурайчиків, а оце прям в такому стані ідеальному. Класний. Нормально так. Перші 11 кілометрів, майже 500 метрів набору. З горки то легко, я знаю. А ви горку спробуйте. Перший підйом на сьогодні є. 550 метрів за 12 кілометрів.
What is your name? Alexander. Alexander. And my parents called me Sasha. No way. Yeah. Зустріли ще одного Олександра, якого називають Саша. Він із Німеччини. Він їде з Сицилії кудись в Німеччину, а ми їдемо в Сицилію. У нього, до речі, теж є свій YouTube канал. Якщо цікаво, подивіться, як він мандрує, я залишу посилання. Він невеличкий, він на німецький, але я думаю, вам буде цікаво. Саньок катається на коні зі сталі і катається з 20 років. Не те, щоб дуже багато каже, тому що в день проїжджає десь по 80 кілометрів. Йому дуже сподобався лот мій, такий на байпакінгу. Він німець, але каже, ще так і не спробував фортліп оцей, але думаю, що після того, як я розповів, його це зацікавило. Прикольно поспілкувались, але те, що він німець, його звуть Саша, я прям здивувався, чесно. Так, ну а нам он туди, он туди. До речі, Сашко тому 59 років. Круто. А ще от всі велосипедисти, з якими ми спілкуємось, дивуються такі: о, це ти там? І отой, який італієць з нами їхав на шосіку. І оцей, вони прям дивляться, такі: Титан, клас. Оце туристи ще не знають, що їм зараз світить. Спуск там такий класний. Ну, для нас був. Але ж для нас і підйом був там класний. Зараз їдемо на паром, і от там вже Сицилія відніється. Сьогодні ми туди приїдемо. І сьогодні, я сподіваюся, ми почнемо наш дуже великий набір висоти. Розповіли ми ще Олександру і про збори наші. І він навіть у себе на Ютубі, хоч і невеличкий, там майже 2000 підписників, але то німці, розповів, що ми збираємо гроші на пікапи. Можливо, хтось задонатить щось. І ви не втикайте, якщо є можливість. Ми зробили під цей тріп прикольну штуку. Розігруємо поуч ексклюзивний з наповненням офігенним. За донат 100 гривень на ЗСУ. Всі 100% коштів йдуть на пікапи і амуніцію, і хтось виграє цей поуч. Всі умови, інформація є в описі. Купуємо квитки на паром і їдемо до Сицилії. Вон там вже острів, вон там паром відходить, а десь там Етна, яка нас чекає. Але навіть Етна – то не фінальна точка.
Ми на Сицилії. Приїхали. Провести велосипед 3 євро. Недорого. А, Сицилія, все зовсім інше. Клас. Зараз ми у місті Месіна. Мене дуже дивує, що вони всі в шубах. Ну, може не всі, але дуже багато в теплих пуховках, в шубах. Хоча тут спека. Нескіловим велосипедистам я не рекомендую їхати в Італію в принципі, особливо по містам кататись. Але ні, неправильно, нескіловим водіям в принципі неважливо якого транспортного засобу. Тому що тут ти просто їздиш не по правилам, ти підлаштовуєшся під ситуацію. Я не знаю, чи поїде вона чи ні. Не поїхала, дякую. Більшість їде. От так, наприклад. Тож, їдемо сюди. Давайте, розрулюйте. Вон то вже Етна, подивіться. Завтра, скоріш за все, ми проїдемо її. Сьогодні ми почнемо підйом, але у нас просто не вийде сьогодні проїхати, щоб не до темна. Тому хочеться ж все подивитись, показати. Зараз подивимось погоду. А завтра ще Giro de Sicilia. Головне, щоб можна було проїхати, бо у них там на якомусь 50-му кілометрі теж маршрут, за яким ми їдемо. Буде цікаво. Вона, до речі, в снігу. Я не знаю чому. Може вчора там сніг якийсь йшов. Не знаю, чи з'їсти хоче, чи сфоткати, чи що. Олексій, розбійник, а ну. Побачив, що знімають такі, да я ні, я просто сфоткаю.
А в нас вже почався підйом на Етну. Сьогодні до підножжя під'їдемо, завтра її здолаємо. That old house is caving in. I won't go back there again. Піднімаємось на Етну і тут бац, стадіон. Подивіться, справжній стадіон. І там навіть турнічки є. Ой, і хоч ходити і складно, але підтягуватись треба. Я вже тиждень не підтягувався, зараз підтягнусь. Бачите, йде підтягуватися. Хромає. Ну майже не йде. Ну сядь же під'їдь. Чого ж ти мовчаєшся? Так, ну що, 20 разів треба зробити. Так, зараз майстер вибере правильну позицію. Все, супер. А зараз я покажу клас. Давай. Це я люблю. Оце клас. А чого всі повтікали? Підтягнувся 28 разів, вже піднялись метрів 200, все гаразд. Але от такі знаки інколи трапляються, і якби на підйомі, я думаю, ну якось буде погано, якщо дійсно на велосипеді не можна. Вирішив перекласти, що там написано. Написано, це якщо вулкан вивергається, сильно отак фух, все знищує навколо, то кажуть на велосипеді і от ще на мотоциклі не можна. Ну я спокійний, тому що наче зараз він ще не вивергається. Можемо їхати. Left me hungry, you left me cold. Good Lord, Heather, you've got no soul. What goes around comes back again, and I don't feel sorry for you. April showers won't save dead flowers. I've got the power, and I'm moving on. Дуже дякую. Дуже дякую. Дуже цікаво підніматись по таким от дорожкам. Клас. О, це ще краще. Давайте ще. Здивуйте мене ще сильніше. Римська дорога. Потім Неаполітанська. Зараз Сицилійська. Приїхали, красиве місце. Зараз запаркуємось тут і підемо трохи погуляємо. Етна, он там, вона нас завтра чекає. Поселились в прикольному містечку. Я вам скажу, що Сицилія виглядає реально охайніше і приємніше за всю Італію, що ми були. Хоча кажуть, що це бідний регіон. Але тут доволі чисто. Звісно, це не Іспанія. Доволі прикольні будівлі. Так, тут є патьоки якісь, але це вже історія. Ну, типу, просто час щось робить і природа робить щось з будівлями. А тепер на контрасті з тим, що я розповідав вам, ну, для вас декілька хвилин назад, що всі в пуховиках. Тепер я в пуховику, тому що реально холодно. Ні, друзі, ну реально класно. Тобто тут хоч якось прибрано, дивіться, доглянуті тварини оці рослинного типу, будівлі красиві, щось реставрується. Причому ми ж проїхали не одне місто. І які красиві оці приколяси, п'ятисоточки, офігеть. Там он Етна, щось димить. Я думаю, люди тут теж в очікуванні чогось, ну, типу пригод якихось класних, бо не просто ж воно димить. Прибрались. Зайшли в столовку, замовили лазанью і якусь місцеву штуку. Блін, яке воно все смачне. Навіть там в Італії, де мені не сподобалось, фішка в тому, що з їжею у них прям все нормально скрізь. Воно офігенно смачне. Я не думав, чесно, я не думав. Але от сказати, що щось у нас було, що я не захотів би з'їсти ще раз, я не можу. Навіть це столовка. І прям дуже смачно. Ні, ну все гарно, але от дивіться, донецькі номери припаркувався як з Донецьку. Ну капець.